Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 7 листопада. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні говоримо про таке. Допомога від Угорщини. Партія вакцин. Відремонтували. Оновлення дороги. Обережно – шахраї. Телефонні схеми. Ситуація на сході. Минулої доби бойовики 10 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Один раз із забороненого мінськими домовленостями озброєння. Один український військовий отримав поранення. Про це йдеться у зведенні прес-центру об'єднаних сил. Бойовики обстрілювали позиції в районах населених пунктів Кримське, Зайцеве, Шуми, Новгородське, Верхньоторецьке, Красногорівка, Старогнатівка та Павлопіль. Для вогневого впливу окупанти в основному використовували гранатомети та великокаліберні кулемети. За даними розвідки, 6 листопада двох окупантів було знищено, ще двоє отримали поранення. Через проведення так званих виборів бо РДЛО на Росію необхідно накласти нові санкції. Про це заявив президент Петро Порошенко, виступаючи в дипломатичній академії у середу. Далі цитата. Тепер час говорити не про послаблення санкцій проти Росії, а про їхнє посилення. І сьогоднішні новини зі Сполучених Штатів Америки є абсолютно позитивними для всієї євроатлантичної спільноти, каже президент. Як відомо, в ОБСЄ вважають, що вибори в самопроголошених республіках Донбасу не відповідатимуть мінським угодам. Водночас представниця України в гуманітарній підгрупі тристоронньої контактної групи Ірина Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук повідомила, що у Мінську, цитую, РФ сьогодні офіційно заявила, що визнають результати організованих ними ж виборів московських маріонеточних режимів. Раніше прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков заявив, що вплив Москви на бойовиків на Донбасі не безмежний, тому для неї дуже важливо, хто буде керувати окупованими регіонами. Президент Петро Порошенко підписав законопроект про передачу Андріївської церкви в безоплатне постійне користування Вселенському патріархату. Храм передали для здійснення богослужінь та обрядів. 18 жовтня Верховна Рада 237 голосами підтримала цей законопроект. 11 жовтня Синод Вселенського патріархату підтвердив намір надати томос для автокефалії Української церкви, зняв анафему з патріарха Української православної церкви Київського патріархату Філарета і митрополита Української автокефальної православної церкви Макарія. Створення єдиної помісної церкви в Україні має відбутися після об'єднання українських православних церков. Президент Петро Порошенко заявив, що російській церкві немає чого робити в Україні і закликав її представників повертатися назад в Росію. Про це він сказав 7 листопада на міжнародній конференції «Уроки гібридного десятиліття. Що треба знати для успішного руху вперед?». Держаудитслужбі доручили за 10 днів перевірити ціни на доставку пенсій. Про це на засіданні уряду 7 листопада оголосив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Далі цитата. От нам говорять, що за кожну доставку пенсій потрібно заплатити, умовно кажучи, 3 гривні. У мене питання, чи реальна вартість, чи завищена? Коли ми знатимемо вартість, ми будемо говорити далі, яким чином виходити з цієї ситуації, додав Гройсман. Голова компанії Ігор Смілянський раніше заявив, що із січня 2019-го Укрпошта закриє до 7 000 поштових відділень, якщо не буде підвищено тариф за послуги доставки пенсій. Питання підвищення ціни на газ обговорюють усе активніше. Лідер радикальної партії зареєстрував постанову про скасування рішення уряду і встановлення мораторію на це підвищення. Таким чином, команда Ляшка намагається боротися із високими тарифами. Деталі у сюжеті. Парламент не має права мовчати, коли влада грабує українців через космічні тарифи на газ, наголосив Олег Ляшко. Лідер радикальної партії зареєстрував постанову про скасування рішення уряду і встановлення мораторію на підвищення ціни на газ. Ми вимагаємо від голови парламенту зараз першим питанням негайно розглянути і прийняти цю постанову і захистити українців від грабіжницької політики президента і його влади. Наша команда не буде голосувати за жодне інше рішення, поки мораторій про підвищення цін на газ не буде прийнятий. Коли в людей немає можливості годувати своїх дітей, харчуватися, одягатися, лікуватися, бути байдужими і робити вигляд, що нічого не відбувається – це злочин. Документ став наступним кроком команди Олега Ляшка у боротьбі з високими тарифами після акції протесту під Кабміном. Політик переконаний, підвищення тарифів вдарить і по промисловості. Ціна на газ, наголошую, піднімається не на 25%, як нас обманюють, а насправді упродовж наступних 9 місяців ціна на газ піднімається на 78%. Сьогодні багато промислових підприємств вже отримують газ по ціні майже 16 000 гривень за 1000 кубів.
Це означає скорочення національного виробництва, скорочення робочих місць, зниження заробітних плат і зниження рівня життя українців. Олег Ляшко пропонує альтернативу діючій політиці влади, щоб навести лад в країні. Команда Радикальної партії запропонувала абсолютно чіткий план дій про зниження цін на газ, підвищення зарплат, перерахунок пенсій, антикризовий план розвитку економіки, який дасть можливість відновити економіку в країні і створювати нові робочі місця. Влада українців грабує. Моя команда пропонує, як захистити українців. Продовжимо випуск інформаційної програми «Час» такою подією. Батьківщина пропонує вирішувати проблему тарифів комплексно, не давати можливість для збагачення монополістів за рахунок населення. Про це заявив у парламенті заступник голови фракції Сергій Соболєв. Батьківщина назвала три кроки, які дозволять зробити тарифи посильними для людей та виконати зобов'язання України перед міжнародними партнерами. По-перше, жодного державного регулювання ціни на газ. Другий крок – це реформування «Нафтогаз України» згідно із вимогами 4-го протоколу Європейської комісії. Третій крок – газ власного видобутку має йти для потреб українців. Нагадаємо, нещодавно питання підвищення ціни на газ прокоментувала канцлер Німеччини. Далі цитата. Навіть якщо є різні думки щодо цін на енергоносії, не треба, аби виникало враження, що газ чи нафту можна отримати за нульовим тарифом, зазначила Ангела Меркель. Закарпаття отримало від Угорщини черговий гуманітарний вантаж із препаратами для вакцинування населення. Йдеться про вакцини проти дифтерії, правцю, коклюшу та епідемічного поліомієліту. Більше про це дивіться далі. Угорщина вже вчетверте передала Закарпаттю партію вакцин. На цей раз наша область у вигляді гуманітарної допомоги отримала 10 376 доз чотирьохкомпонентної вакцини тетрахім від коклюшу, дифтерії, правця та поліомієліту. За словами Геннадія Москаля, востаннє Закарпаття від МОЗу комбіновану вакцину отримало у грудні 2016-го. Найближчим часом її поставка не передбачається. З 2017 року Міністерство охорони здоров'я України взагалі припинило централізовані поставки комбінованих вакцин. Ми все робимо, незважаючи на критику з боку Міністерства охорони здоров'я, для того, щоб забезпечити дітей і не уможливити їх в подальшому набути інфекцію, оскільки вони знаходяться в середовищі серед дітей, які є нещеплені. Вартість допомоги сягає 5 мільйонів гривень, препарату вистачить на 5 місяців. Перевага його в тому, що дитина замість кількох щеплень отримує тільки одне. Вакцина запевняють повністю безпечна і не має побічних ефектів. Поставку отримує Закарпатська організація Товариства Червоного Хреста України. І вже сьогодні препарат передадуть до обласної інфекційної лікарні. Товариство Червоного Хреста не має фахівців для того, щоб це здійснити, а є спеціалізовані установи, такі як обласна інфекційна лікарня, які це зроблять і розподілять серед районів, медичних закладів, районів області. Іштан Грежа відзначає, що Угорщина планує продовжувати добрі стосунки з Україною для подальшої співпраці. Угорщина вже привозила 13 тисяч вакцин проти кору і також 22 тисячі п'ятикомпонентної. Ми хочемо продовжувати добрі відносини між Україною та Угорщиною. Плануємо поглибити співпрацю між двома народами і таким чином допомагати багатонаціональному Закарпаттю. За словами Геннадія Москаля, в Закарпатті є також нестача інсуліну. Тут Угорщина теж готова прийти на допомогу та забезпечити область 25 видами препарату. Допомогу від сусідів на 10 мільйонів очікують вже всередині листопада. В Україні зростає попит на вживані іномарки. У жовтні 2018 року із 19 тисяч уперше поставлених на облік в Україні легкових автомобілів майже 12 тисяч були іномарки з пробігом. Про це повідомляє Асоціація «Укравтопром». У результаті із наближенням закінчення терміну дії знижених ставок акцизу на імпорт легкових автомобілів, що були в експлуатації, частка таких машин на первинному ринку України досягла 62%. Усього із початку року українські номери отримали майже 84 тисячі легкових автомобілів, які були в експлуатації в інших країнах, що на 90% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Тим часом у Києві власники авто з іноземною реєстрацією проведуть акцію протесту під парламентом та заблокують урядовий квартал. Водночас власники автобусів та вантажівок проведуть мітинг біля Міністерства інфраструктури. Активісти «Автоєвросили» встановили біля Верховної Ради сцену та розпочали мітинг із вимогою запровадити доступне розмитнення автомобілів, а саме схвалити правки активістів до законопроєктів 8487 та 8488. Далі цитата. «Вимагаємо прибрати коефіцієнт віку у формулі
розрахунку акцизу, що знизить його практично до незначного для автомобіля будь-якого віку, але формально полегшить прийняття змін до діючого закону, оскільки збережеться формальна наявність акцизу, заявили активісти у Фейсбук. У разі неприйняття вимог протестувальники пригрозили, що в кожній області України стартують масові безстрокові акції непокори. На Воловеччині відремонтували дорогу до крайнього села Закарпатської області. Підрядник завершив капітальний ремонт частини автодороги районного значення Білосовиця-Латірка. У 2016 році частину автошляху до Білосовиці зробили за кошти Державного фонду регіонального розвитку. А зараз суцільним асфальтом встелили найбільш аварійну частину дорожнього покриття від траси Київ-Чоп до села Латірка. Джерело фінансування – Дорожній фонд. Ремонти доріг обласного значення тривають на Виноградівщині. Так вже видно результати праці дорожників у селі Сасово у напрямках Великий Кум'яти-Вилок та в інших населених пунктах. Наразі підрядники відновлюють ділянку автошляху Іршава-Виноградів біля села Онок. Ірина Ковальчук далі про те, на якому етапі підрядні роботи зараз та коли вони завершаться. Важка техніка працює у селі Онок, що на Виноградівщині. Тут ремонтують дорогу. У зв'язку з цим рух автівок ускладнений, адже функціонує лише одна смуга. Наразі підрядники вже зняли верхній слой асфальтобетону і готуються до укладки нового. Підрядні роботи, середній поточний ремонт ділянки автошляху обласного значення Іршава-Виноградів біля села Онок стартували тиждень тому. Фірми з міста Бровареща на Львівщині використовують сучасну техніку та технології. Ресайклінг, да. Іншими словами, це регенерація. Ми робимо із старого покриття, додаємо туди матеріали укріплюючі, і це виходить чудовою основою для асфальтобетонного покриття. У нас, ви бачите, ресайклер VR4200 фірми Virgin. Він це все робить одним махом. Зараз ми беремо ділянку 1200 метрів. Основання у нас 22 сантиметри товщина. Зверху буде вирівнюючий шар товщиною середньою 6 сантиметрів. Завершити ремонт цієї ділянки дороги підрядники обіцяють за тиждень. Цього року вдалося відновити ще кілька проблемних автошляхів обласного значення на Виноградівщині. Великий Кум'яти Вілок на ділянці Кум'яти-Шаланки, де виділено кошти з Державного фонду регіонального розвитку понад 5 мільйонів гривень. Виноградів Теково Невителенфулу. Тут зроблено ремонт дороги, майже кілометр дороги зроблено з асфальтовим покриттям. Це була сама проблематична ділянка дороги у Виноградівському районі. І там витрачено понад 3 мільйонів гривень. Частково зроблена дорога Оросієво, під Виноградів, Пушкіново. Тут зроблено більше, на суму більше півмільйона гривень. Також зроблено ремонт дороги Теково, Королево, Новоселиця. Тут зроблено понад 500 метрів асфальтового покриття. Ще у цьому році планують освоїти кошти, а це 6 мільйонів гривень, на ремонт ділянки автошляху Невитленфолу Дюла-Чорнотисів. Крім того, зі слів очільниці Виноградівської РДА, на відновлення 13 комунальних доріг села Сасово виділено 3 мільйони 235 тисяч гривень, 10 з яких вже відремонтовано, а по трьох тривають тендерні процедури. На Закарпатті прикордонники знайшли 12 пакунків сигарет. Контрабандисти, втікаючи, залишили їх за 30 метрів до державного рубежу. Прикордонники відділення ділового Мукачівського загону спільно з оперативними співробітниками Західного регіонального управління Держприкордон служби запобігли спробі незаконного переміщення через кордон тютюнових виробів. Виявлений тютюн доставили до прикордонного підрозділу та згодом передадуть співробітникам ДФС. Заходи зі встановлення осіб, причетних до незаконної оборудки на кордоні, тривають, повідомили у прес-службі Мукачівського прикордонного загону. На Закарпатті усе частіше фіксують випадки телефонного шахрайства. Злочинці виманюють гроші в пенсіонерів та довірливих осіб шляхом залякування та погроз. Чи варто вірити таким дзвінкам та що кажуть у поліції? Мар'яна Мартин далі. Ма, ти вдома? Да. Ма, я в міліції. Це Петенько. Ну, а хто? О, Боже, так що случилося? Зараз дам слідчого. На даний момент йому примінюється стаття 307 часть 3 Уголовного кодексу, яка влече за собою срок лишення свободи від 3 до 12 років.
Значить, для рішення вопроса потребуються денежні средства. За схемою, жінка мала б зібрати всі свої статки та віддати невідомому, який домовився про зустріч. Все, аби викупити свободу для свого начебто сина. За такі дзвінки поліцейські Полтавщини затримали організатора схеми «Ваш родич» у поліції, який виманив до 4 мільйонів гривень у жителів з різних областей. Жертвами телефонних шахраїв стають і жителі Закарпаття. Протягом жовтня до поліції надійшло кілька повідомлень про те, що в області орудують шахраї. Йдеться саме про телефонні дзвінки. Громадянам телефонують серед ночі або спозарання, коли людина максимально не налаштована на розмови та дезбалансована, можна сказати навіть так. Голос з трубки повідомляє, що він є родичем власне того, кому телефонують, і потрапив у якусь халепу. Телефонують шахраї як на мобільний, так і на стаціонарний телефони. Частіше всього виманюють для оплати хабара правоохоронцям, просять гроші і для потерпілих в ДТП та для термінового лікування. Переважно жертв шукають серед пенсіонерів. Дзвонять в основному рано вранці або ж навпаки посеред ночі. В поліції області радять не піддаватися маніпуляціям. Співробітники поліції таким не займаються. Про такі випадки, якщо вам телефонують, якщо у вас вимагають гроші, без різниці, чи це ваш родич вам телефонує, чи це вам телефонує стороння особа. По-перше, спочатку треба зателефонувати власне тому, хто вам телефонує, перевірити, чи він вдома, чи з ним все гаразд. Далі ви інформуєте про це поліцію, про сам факт дозвону до вас шахраїв. І вже поліція відкриває за даним фактом кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України, це є шахрайство. Зловмисники діють зухвало, адже вважають, що знайти їх вкрай важко. Втім, поліцейська практика доводить протилежне. Так, до прикладу, на початку жовтня працівники сектору кримінальної поліції Ужгорода затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання жителя Сумської області, який підозрюється в скоєнні шахрайських дій. Для громадян радять не втрачати пильності. У Пилипці рятувальники вчаться визволяти туристів із підйомника. Зараз вони проводять планові навчання. За сценарієм відпрацьовували ситуацію рятування туристів із крісельного підйомника під час аварійної зупинки. Умовно, потерпілого з допомогою спеціального обладнання спускали на землю. Перед цим такі ж навчання вже провели на Рахівщині. У Міжгір'ї медики екстреної медичної допомоги продемонстрували свої знання та навики дій в екстремальних ситуаціях. Обласний чемпіонат бригад швидких відбувся цьогоріч уже вдруге. Лікарі рятували від серцевого нападу, кровотечі та анафілактичного шоку. Як усе відбувалося – дивіться далі. Бригади медичних карет готові до змагань. Доведеться показати свої навики дій в екстремальних ситуаціях. Спочатку маневри їзди демонструють водії. Судом відправились на виклик за сценарієм, мотоцикліст потрапив у ДТП. Добрий день. Добрий. Безпечно? Безпечно. Працівники міліції на місці. Ви чуєте мене? Так. А це що таке, що я бачу на підборідді? Сарна. Сарна? Так. Тут? Огляд кожен. Це що? Владимир Зрощин. Скільки? Адреналін? 400. Однак ДТП – ситуація нестандартна. Причина – водій не справився з керуванням через анафілактичний шок. Та чи встановлять медики швидкий діагноз, розбиралися судді змагань. Він за рахунок того, що його вкусила оса. За рахунок того, що його вкусила оса, він получає, як в нього стається реакція організму на вкус, і в нього розвивається анафілактичний шок. Тут головне знайти місце укусу, або по показникам, які от після огляду, які зробили, поставити правильний діагноз. Більшість справилась. Рятували постраждалого лікарі 14 бригад медичної допомоги. Так, на Міжгірщині проходив другий обласний чемпіонат екстреної медичної допомоги. Для того, щоб ми показали наявний рівень, обмінялися певним досвідом, відпрацювали ті безпосередньо практичні навички, які в кожному окремому випадку бригади з ними працюють і відпрацьовують. І це дає нам змогу підвищити той рівень кваліфікації. Лікарі вирішували тестові завдання, рятували молодиків, що стікали кров'ю після бійки на імітованій вечірці, надавали першу медичну допомогу при зупинці серця.
Кожне із завдань для бригад швидкої загадки учасники зазначають, працюють в умовах, наближених до реальних, діляться своїми спогадами зі справжнього життя. Ще одна позитивна подія, яка була, то мало хто був, що ми завели, кажуть, реанімацію треба проводити 30 хвилин, правда? У звичайному температурному режимі. На 29-й хвилині, я то й запам'ятала і сьогодні, і 36 хвилин ми завели хворого. І він живе по сьогоднішній час. Тренуємося. Ну, час, норматив, знаєте, скільки у нас кілометрів до Ужгорода зараз, і за час 30, час 35 ми доїжджаємо без, ну, стараємося доставити хворого в кардіоцентр. Година 30, година 35, укладаємося. Лічно я. Змагалися медики швидкої протягом дня, цьогоріч вже друге вибороли золотий кубок лікарі з Міжгір'я. Варто додати, медики швидкої Закарпаття продемонстрували високий рівень знань та навичок на всеукраїнському етапі. Обласна команда посіла перше місце. І так же в наступному році всеукраїнські змагання екстрених з міжнародним статусом пройдуть саме в нашому краї. Хуському краєзнавчому музею 55. Ювілей Хустяни та гості міста відзначили з урочистостями та нагородами. Відтак відбулася екскурсія до експозиційних його залів, які нараховують близько 2,5 тисяч експонатів. Бачила унікальну скарбницю пам'яті моя колега, тож подробиці далі. Хуському краєзнавчому музею виповнилося 55 років. Заснований він у 1963 році як громадський історико-краєзнавчий музей завдяки Олексі Рущаку, який і став першим його директором. Тоді експозиція була розміщена в пристосованому приміщенні та нараховувала близько тисячі експонатів. У 1967 році музею присвоїли звання народного, а ще через 13 років його перетворили у Хуський відділ Закарпатського краєзнавчого музею. Тоді він і переїхав до іншого приміщення. В цьому приміщенні, де ми зараз знаходимося, на площі, якого ми знаходимося, музей було відкрито 30 вересня 1981 року. І з цього часу музей функціонує, працює по сьогоднішній час. Ну, порівняно 55 років. Ну, 55 років, здається, це не дуже велика така в історичному значенні дата, але як-не-як, більше як половину століття. Ну, за цей час в нас було багато придбано нових експонатів, багато екскурсій, більше відвідувачів. У 1999 році Хуський відділ Закарпатського краєзнавчого музею передано до управління культури, молоді та спорту Хуської міської ради. Сьогодні Хуський краєзнавчий музей знаходиться в сучасній триповерховій будівлі. Тут є 7 експозиційних залів і експозиція наразі налічує близько 2 тисяч експонатів, а то й більше. Наша експозиція розташована на 2 поверхах. На 2-му поверсі в нас зал етнографії та побуту, зал загальної історії, де огляд з кам'яного віку до Першої світової війни, далі зал чеського періоду, якраз міжвоєнний період, і зал Другої світової війни. На 1-му поверсі в нас є окремий зал Карпатської України, так як Хуст був столицею Карпатської України. Також зал у нас є природи і зал сучасної етнографії. Значна частина експонатів оригінальна. Тут можна побачити побутові речі, посуд, народний одяг та експонати, які свідчать про історію Хуського замку та події Карпатської України. А також є в музеї символічна карта Європи періоду Першої світової війни, на якій країни світу зображені у вигляді тварин. Багато експонатів, у нас знаходиться 7 залів. Є експонати, які мають велику цінність, цінні експонати, є експонати, які відображують, показують історію нашого краю, нашого минулого. Що таке музей історії? Це якби зеркало відображення минулого. І ми маємо, хочемо, щоб наші діти, ну, ми то знаємо, щоб наші діти знали, то як то воно було, як то все жили, як жили їхні батьки, розумієте, щоб вони мали чим гордитися. То є, що я подарувала музею, багата вже колекція речей, пам'ятки. І то дуже важливо, що ціниться то, на чому ми виросли, що ми успадкували. Ціниться і від того молоді, діти, наше майбутнє буде мати основу. Тільки за цей рік у Хуський музей навідалось кілька тисяч відвідувачів. Це говорить про те, що історією насправді цікавляться, і вона є як частиною сьогодення, так і майбутнього. Звичайно, що в цьому немала заслуга колективу, який нараховує всього 9 чоловік. У дальнішому будемо старатися працювати, як кажуть, в такому плані, щоб яка більше залучити відвідувачів, щоб про наше місто дізнатися не тільки нас, а дізнатися далеко за межами. Краще раз побачити, ніж 7 разів почути. Працівники обіцяють, докладуть максимум зусиль, аби музей і надалі розвивався.
В Мукачівському ДНЦ номер 41 відбулося свято осені та урожаю. Це традиційний захід, який проводять у всіх дошкільних закладах на початку навчального року. Учні презентували свої композиції, що виготовили із природних матеріалів. Більше розкаже Світлана Бабуська. З хвилюванням дітей, гордістю батьків і хорошим настроєм усіх присутніх в актовій залі Мукачівського ДНЦ номер 41 відбулося свято осені та урожаю. Програму святкового заходу наповнили танцювальними номерами та музичними композиціями. Очі тато чи не так, а сюди ганіть я так. Підходьте, підходьте. Ми ж танцювали, старалися, на ярмарку стояти з руками. Підтримати свою малечу на такому важливому для них заході традиційно завітали й батьки. Сьогодні було дуже важливе свято для кожного із батьків. Дітки були неперевершені. Ми дуже дякуємо всім вихователям, керівникам за те, що зробили таке чудове свято і для батьків, і для дітей, і для всіх. Моя дитина виступала сьогодні, то дуже приємно, то незабутні емоції, дуже чудово, прекрасно проходило. Діти розвиваються, показують свої таланти. Це само собою велика подяка вихователям, які прикладають багато зусиль для того, щоб діти показали себе, розвивали себе. А ми, як батьки, дуже вдячні їм за таке свято. І ми з радістю дивимося на наших дітей і радіємо їхнім успіхам. Вихователі разом з дітками підготували тематичні віршики та пісні. Особливістю свята став осінній ярмарок, оформлений також дитячими руками. Ми дуже вдячні нашим батькам, що вони приходять на таке свято. В даний момент це осіннє свято. А ми ще раді, коли батьки просто так приходять, провідують в групу, чим дітки займаються, що вони роблять, як. І батьки теж дуже, я думаю, що задоволені. Звичайно, що була попередня підготовка. В групі в нас 26 діточок. І проводились як на заняттях, так і в повсякденному житті, на прогулянках, попередня робота. Це надзвичайно важливо для їх розвитку. На завершення святкування як і дорослі, так і діти мали можливість поласувати осінніми дарами – запашними яблуками, соком та смачними тістечками. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що чекає на вас у часі четверга – дивіться далі. Дочекалися ремонт вулиці. Юні поліцейські – шкільний патруль. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що довіряєте та залишаєтеся із нами. У студії працювала Олександра Балох. До зустрічі.